Сьогодні у Залужанському ліцеї гості. До освітнього закладу завітали представники ветеринарної медицини, аби розказати дітям про підступне захворювання – сказ. Насамперед нам хотілося донести дітям, які ростуть і у сільській місцевості. І за того була вибрана ця школа. Школа велика, діток багато, інформація їм потрібна, тому що діти ходять і по гриби, і по ягоди, і гуляють, і домашнє господарство велике у кожного з них у селі. І зато нам потрібно було донести, щоб діти хоча б частково могли отримати якусь інформацію щодо своєї безпеки. Сказ – це, як ми говорили вже неодноразово, одна з самих небезпечних, входить в п'ятірку самих небезпечних хвороб на світі. Тобто у нас у світі помирає кожні 10 хвилин від сказу по одному чоловіку. Школярі прослухали повчальну лекцію, подивилися мультик про усунення ризику сказу, мали можливість задати питання, які їх хвилюють, та отримали інформаційні брошури. Мені дуже сподобався сьогоднішній захід. На ньому я дізналася дуже багато цікавої та корисної для мене інформації, як потрібно поводитися з домашніми тваринами, потрібно їх вакцинувати і робити їм щеплення, аби вони не змогли заразитися та заразити нас сказом. Цей урок був дуже пізнавальний, як для мене, так і для моїх однокласників. Мені дуже сподобалося, що сьогодні нам розповідали. Це дуже корисна та інтересна розповідь була. Сказ – це небезпечна інфекційна хвороба тварин та людей. Найбільш дієвим інструментом боротьби зі сказом є вакцинування. Це й багато іншого про застережні заходи дізналися сьогодні діти. Сьогоднішній захід був надзвичайно цікавий нашим діткам. Дітки отримали надзвичайно багато корисної і цікавої інформації, тому що сказ – це дійсно небезпечна хвороба. З дітками проводяться різні такі профілактичні заходи. Класні керівники на виховних годинах, вони також інформують діток про про цю небезпеку. Але ця зустріч була надзвичайно корисною, тому що переглянути мультик, подивитися, як це є насправді, це дійсно добре. За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку в Україні реєструється близько 100-120 тисяч осіб, які звернулися до медичних установ з приводу укусів тваринами. Тож, дуже важливо інформувати населення про сказ як захворювання та доносити способи запобігання цій недузі.